чекай. Почнемо назиратися, погано спинка річ різником. Від холоду. А ти чого ходиш в гори? Чого ти ходиш в гори? Не тебе туди беруть туристи і годують там. Тобі там краще, ніж вдома. Вдома тебе б'ють, не годують. От так от, таке життя правчика. Він може ходити в гори кожен день, а ви можете. Так виглядає зимове сходження на Казбек. Ну, принаймні, початок сходження. Великий вигляд. Маленькими кроками в темпі мурашок ми все-таки добралися до перевалу Сибирце. Тут зробив невеличкий перевал, п'ємо чайку, відпочинемо. Напоїмо Марічку, вона коли вип'є, вона веселіша. І далі потопаємо. Далі х'ют. Ну от нарешті ми відчули, що це хоч зима. Сховало сонце, різко похолодало. І ми вийшли на сторону, яка не свічиться, тут снігу більше. Йдемо, робаємо сходи, які знімали. Отримаємо альпінізм. Зовсім не жарко вже, оділися трошки, так що все прекрасно. Річка, що? Ти мою траву не бачила? Я тобі завтра розкажу, де вона. Я вже люблю грудів. Трошки більше. Альтихіот. Це наш маленький фініш на сьогодні. Тут дуже приємно. Сонечко, майже без вітру. Хочеться розітися і загоряти. Зараз ми тут пошукаємо кімнатку,
тут зимова десь тут є захована, які можна переночувати. Якщо не знайдемо, там буде зайнято або воно може закрито, у нас є з собою намет. Раз ми ось тут перенесли, може розкладемо і переночуємо в наметі. На площадці для гелікоптера. Це для гелікоптера площадка. Думаю, це буде не найкращий варіант. Ні, не буде ходити. Ні, то може гелікоптер прилетіти, аби там. Це не можна. Краще йду шукати кімнатку. Дуже мені тут подобається. Розставили свій намет, який ми чисто принесли знизу. Такий басяткий трохи, ну нічого. І в нас з намету ось такий відосик. О, клас. Зараз варимо борщу і наїмося. Якщо відкрити інший тамбур, там буде видно казбек. Пізніше вам покажемо. Супер. Нарешті прийшов час заюзати Big Size Jet Boil. Для 4 людей приготуємо борщ. Думаю, сьогодні проблем не буде, тому що на вулиці температура відкриває, що плюсова. Сонце так жарить. Дуже класно. Зараз натопимо снігу і будемо їсти. Наступна людина, яку хотіла згадати, яка допомагає мені зі сходженнями, це Іван Шерда, який почав робити свої зліпати нові. Це буде щось новеньке, ми ще такого не бачили. Бачили тільки морозиво зліпане, яке я вже показував раніше. І в мене цілий набір сет різних продуктів, які будемо тестувати на цьому сходженні. Сьогодні в нас в такій упаковці грибний суп. У нас є ще борщ, фасоль і каша. В цій упаковці одразу 4 порції. Ми їх засипаємо щодо. І трошки навіть прокипятимо. Вони гарно настоялися і розпарилися, щоб все було смачне і нічого не хотіло бути забавно. І після цього вам розкажемо свої враження, чи воно смачне, чи не дуже, чи варто це вживати. Ось так. Суп, в принципі, такий дуже гарний консистенції, прямий суп. Ну, так, ніби, так. Як там, Іване, правильно називають твої суп-дімати? Україна. Ось почався ранок на полонині Казбека. Ми не дочекалися, поки сонце розігріє палату. І вже можна вилазити, готувати щось їсти. Тепліше, мабуть, ніж літом, коли падає дощ чи погана погода. Дуже, дуже навіть приємно. Де ж ця шапка там на сере? Я просто і так втягла, щоб пошути. Так все зупиніться. День другий. Без ваління. Ми стартуємо з зеленого плату. Йдемо на метростанцію. Погодралися ми нарешті до льодовика. Середина другого дня. Маленький перекур. Відігаємо курточки. Думаю, підемо без кішок і без системної. Трошки дує вітер на високу. Одягаємося, укріпляємося. І рухаємося далі. До мета залишив зовсім чуть-чуть. Тап-тап. Всі чемно гусячком повземо. Сили вже трошки менше, ніж було. Але ми вже бачимо наш фініш на сьогодні. Метеостанція!
центре уже руки заняты. Мы уже не пропадаем. Все уже прекрасно. Так он меня отвал, я кажу. Я прикол, доброго утра. Якщо вас Бож не подібне на цей, то навіть якось тримав гості. Один з провідників, він там варив молоко і дуже так все, коротше. Так, почекаємо 5 хвилин і все мало бути готове. Дай Боже здоров'я, дуже смачно. Роби ще. Перший акліматизаційний вихід на горбик такий, 3900. Бачимо ззаді вершину Казбеку. Сяйно, при мінімі сонця, що заходить. А що з іншої сторони твориться, просто зацініть. Ой. 1 січня, ранок, ми збираємося на горку. Дам їсти ось таку полуночку. Ну що, що для цього додати з гущоночки? Думаю, це буде щось смачне. Ням-ням. Ранок 1 січня. Вже сонечко зійшло. Може веселіше їм потрошки. Йдемо на ОЦР на кліматизацію. Ні, ви подивіться на ці кольори. Все засвітило червоним кольором. Просто кайф. Руй. Тягнемося по гребню в цвері. Вже майже-майже на вершині. День такий довгий. Погода якась така нестабільна. Хмари налізли, сонця немає. Спати хочеться. Казбек стоїть, чекає на нас. От ми і на вершині в цвері. Скільки холодний капець. Важко це пішло сьогодні. Ще би раз так, правда? Ну, це кайфа. Без вітру сьогодні. Ой, дід пускають. Сьогодні меню фасолька. Просто додав кипятку. День, новий схід сонця. Красота. Дякую. Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Другий старт. Ми вже від'їли з Типоцмінді, від'їли з Хачапурі, салатів, набралися сил. І сьогодні знов йдемо на метеостанцію. Та можете говорити голосніше, то все нормально, буде на відео потім. Веселіше. Ви не дивуються, говорять з якоюсь чорною штукою. Це у мене психічний розлад. Так що сьогодні йдемо на метеостанції. Трошки пізно вийшли, але надіюсь, ми дійдемо. Снігу мало, йдеться легко, рюкзаки легенькі. В них тільки газ і продукти.
так що все окей. Погода хоч сонячна, но вітряна. Вітер здуває багато снігу, пилюки. Така летить нам всюди, де можна. І зовсім не допомагає підніматися. Це гори. Ми вже добрались до перевалу Сибирце, заховали таким монументом від вітру. Надіємося, зараз трохи спустимося вниз. І вітер послабне. Ну що поробиш, треба йти. Йдемо. Натягнув теплі рукавиці. І одразу стало комфортніше. Вже не так страшно. Цей вітер. Іти вперед. Все зрозуміло. Ось 16.50. Ми заходимо в приміщення метеостанції. Чуть більше 5 годин від Гергецької церкви. І нарешті ми в такій доволі знайомій кухні на метеостанції. Андрію вже чекають, Марічка знала. Ми молодці. Знову ці краєвиди. Можливо забути. Кожного ранку, кожного вечора вони нас радують. Тут ми живемо. Але зубка файна, сам вітер такої не їв. Вийшли з хати прогулятися. Хороша погода. Підійдемо до початку маршруту. Залишимо там мотузки. Ось десь там, куди долізимо. До початку снігу, льоду. Там і залишимо. Тільки в небо не дивись, бо закохаєшся колись. П'ята година, 15 хвилин ранку. Ми вирушили на близьку дорогу. 6:43. Ми підійшли до місця, де вчора залишили мотузки. Звідси починається вже сам маршрут. Вдягаємо системи, кішки, зв'язуємося. Йдемо місце. Дивіться, поки ми одінемо. Перше сніжне поле вже майже закінчилося. Бачите, як за горизонтом сходить сонце. Відчуття неймовірні. Холодно, морозець. Скрипить під ногами. Ми повільно йдемо. Красота неземна. Нарешті трошки льодіку. Як же без нього? Саме за цим ми сюди і приїхали, щоб його трошки подрубати ногами зимою. І далі, після першого сніжного поля, наша дорога заходить ось такий от кулуарчик. І далі виходить на шади сніжне поле. Рухаємось далі. Далі впереді маленьке виположення. Можливо, камера трошки скривлює враження. Не видно. Але можна спокійно йти і дихатися. І трошки розігнатися по холоду. Капець. Ось так от. Помало повземо. Ззаду неймовірні краєвиди. Вершина. Безпека, вже освічено сонечко. Скоро і нас пригріє. Будемо рівнятися.
Пауза, відпочиваємо. Одягнули окуляри, бо сонце присліпило. І рухаємось далі. То лісо ми бачили. Маленький і дуже пологий. Ми обійдемо справа біля скель і вийдемо на гребінь. Так. Я тебе добре чую, можна кричати. Стоп. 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 Маленькими кроками до великої вершини. Куди спішити допомогу? Якщо зранку перед сходженням з'їсти трошки картики, то в певний момент з висотою починає тихнути, ходити в животі і хочеться голосно покликати Тетяну. Добре, що ми майже всі не їли кашку. Кого до кого? Гадайте, хто їв кашку? Така смачна кашка, як здається. Смачно заходить, важко виходить. Це тобі не чайчик і сіль, який легко виходить. Вона на ось виходить важко. Ні, це просто перший раз на житті. То Марічка на 6 тисячах було? Та блін, там було нормально, реально. Ну ми правда акліматизувалися, мабуть, набагато краще, ніж ми. Ми дуже довго стирчали там, туди-сюди ходили. Та ми непогано тут акліматизувалися. Це в мене найкраща акліматизація на Казбеку, яка в мене хоч коли-небудь була. Да. Десятий день від старту ми йдемо нагору. Переважно заходимо десь на 5-6 день. Так. Да. Так що це все ми, окей. Знаєте, мій сраний живіт, бо він у мене завжди барахлить. Зараз чайку тобі дамо, це буде добре. Закрутив, та ні, почекай! Оп. Добре, можемо лізти далі. Це стає трошки веселіше. І крутіше. Ліземо. Пахтимо. Все добре. Хрясь. Хрясь. О, камінчик. Зараз петельку закину за нього. Так буде трошки надійніше. І безпечніше. Ліземо. Втомилося камінчик. Техніка! Перив! Буду ламати. Дуже важко одною рукою знімати, а другою ще щось робити. Доводиться допомагати собі зубами. Оп! Хоп! Хей, ла-ла-ла! Точечка страховочки! Карабінчик. Клавити все. Оп! Ура! Надьога! От така тут фігня в горах. Лізеш, страхуєшся, потім так же. І так лише пару годин. Стоять ззаді, не пускають. Це троха. Лізе.
Знову не пускай. Оп! Оп! Раз, два. Оп! Раз, два. Нема вірьовки, ладь помалу йду. Оп! І нема. Оп! І нема. Оп! І є. Раз, два. Оп! І знову нема. А що робити? Лізем. Опа-па-па. Просто місце, щоб бур закрутити. Не треба долбати сніг. І стаємо бур. І вже там нас припашений десь. І крутимо його. Походи. Чом би ні. Є за бурчик. Давай, давай. Чіпився. Буде безпечно. Бурчик можна, карабінчик замість від чашки. Покорги багато нема. Точки і так дуже часто. І туди. От така ось система. І ліземо далі. Почуваємо себе спеціально. Доводиться пробувати. Утрашаю колінами. Багато снігу, нема до чого рахуватися. Доводиться йти по такій прямій лінії. По лінії падіння води. Щоб бути чим поменше поворотів. Будь-який поворот, це може сніг. Може їх підрізати. Можна поїхати разом з цим снігом. Чого нам зовсім не хочеться. Все буквально от метрів 10-15. Ряди дуже всі камні. Там вже буде у нас надійна страховка. Можна трошки розслабитися. А зараз відчуваю таке напруження в моєму голосі. От довгий сніжний склон. Знову добрався до Каменюки. І зараз тут ми поставимо точечку. О, прекрасно. І штатив. Завжди допоможе сніг. Боковицьок важко трохи все робити. Що ти робиш? Петелька. Петелька. Карабін. Мотузка. Льодоруб. Дорога. Вверх. А тут ось цей такий веселий вихід на купол. Оп. Не круто, недалеко. Але, блін, якось стрьомно. Думаю, що відпочинемо. Ніфіга. Ще треба трошки лізти. Ззаді тримають мотузку. Що це льодовий схил? Кажу, це льодовий схил ніяк не закінчиться. Купав. Добре, що буде є запас. Бурів багато, не буває. Оп-оп, я влітку зачув. Акуніст це такий дуже односторонній ветіяльність. Хто стоїть? Тому там не добре. Хтось просто дивиться на краєвиди. Якби це не було, все тут прекрасно. Далі ліземо і далі. Луп, луп, стук, стук. Луп, луп, стук, стук.
Ось він, видно, виположення. Хоча там також було вже його видно давно-давно. І той склон, що схил не закінчується, ну ніяк. Та ладно, сонце світить. Тільки перша година підходить, час вже в запасі. До тебе ти встигнув спуститися. Зашибісь. І під звуки фанфари в наших головах ми виходимо на вершину Казбеку. Точно не знаю, котра година, десь між другою і третьою. Але ми молодці. Враховуючи те, що вийшли в 5, 10 годин. Досить довго. Але ми йдемо з мінімальними проблемками. У-ху! Тепер уже можна помаленько піздячити вниз. По класичному маршруту. Ми вже підходимо до перевалу до 4500. Далі по меренам, по камінчикам. Біжимо вниз до мене. Можна сказати, що місія майже виконана. Вдома пити кока-колу. Шерп Андрій. А в нього зверху виглядає, ніби він цей хінкалі де все. Ось такий пластик. За нього відпустить, то тут закупить. Кусочок вискає, сік потече. 7 січня, Різдво. Ми прощаємося з метеостанцією і йдемо помаленько в Степанцмінду їсти хінкалі. Топ-топ-топ. Наш Форт Боярд залишається позаду, так як і Казбек. Ідем по Хачапурі. Сонечко, як весь час. Будемо мазатись? Ну, Марс. Лівіше, лівіше. Додому! Команда Тертіплят. Команда Хатіпури. Ми вже в селі. Ще трошки і будемо їсти. Дуже хочеться. Добре. Ні, позакрити п'ять.